La signora doveva fare la visita, è partita con la bici, ma c'era la signora, c'era la zia. It's a special day because today marks 1 year since Ukrainian defenders liberated Bucha, and the liberation of Kyiv region started there. And unfortunately, we started to reveal the real face of so-called Ruski Mir, Russian world. And since then, the name Bucha became known throughout the world for the terrible atrocities committed by Russian army. And unfortunately, not in Bucha, but in many places which were occupied by Russia and liberated. Справді сьогоднішній день, це і ті роковини цієї страшної трагедії у Бучі, яка стала таким першим шоком для усіх українців, коли ми побачили таке явне зло, яке, здається, не має меж. І сьогодні ми в молитві тут на цій виставці згадали усіх невинноубієнних. Чи ворог знищить нас, нашу ідентичність? З певністю можу сказати, ніколи. Ще в історії християнства, в історії церкви, в історії цивілізації не було такого, щоб зло перемагало добро. Так, те, що відбувалося в Бучі рік тому, це якраз спроби Російської Федерації знищити українську ідентичність, українські і такий європейським спосіб життя, знищити нашу гідність. І те, що ми протягом року змогли змобілізувати достатню підтримку для того, щоб серйозно говорити про переслідування російських лідерів Путіна за злочин агресії. Те, що Міжнародний кримінальний суд виніс ордер на арешт за злочини, за воєнні злочини, вчинені російським керівництвом, і це тільки перший крок. Це означає, що нас почули, це означає, що ми на правильному шляху, і справедливість буде досягнута, а злочинці будуть притягнуті до відповідальності. Це чергове нагадування тут, в Брюсселі, що ми пам'ятаємо, ми шануємо померлих, але ми несемо відповідальність перед українськими людьми, перед всім родичами загиблих, перед нашими людьми, щоб довести справу до кінця, щоб ці злочини були покарані.